речі, приїхали в місто, в яке я раніше не їздив, якому я раніше не був. Вчора розпочалась відпустка. Ми сіли на потяг після роботи і тепер ми у Львові. Нарешті зісталися, заселились і тепер потрібно трішки відпочити, тому що в поїзді теж не спали. Ну таке, все буде ввечері. Зараз ми йдемо на високий замок. Ця вуличка мені нагадує Андріївський узвіз. Щоб підніматися, потрібно постійно вгору. Такий тисковий підйомчик. А ввечері адреналін. Мама робить.
заїли в прямому сенсі каву. Жалію, що за 22 роки я ні разу сюди не приїхав, тому що зараз це все сповна компенсувалося за буквально за 3 дні. Я саме такі поїздки люблю, коли ти нікуди не спішиш, коли в тебе є час обдумати, подивитися. Навіть в тому самому хостелі, чи де ти там мешкаєш, просто спати до 12-ї дня. Хоча це начебто звучить і неправильно. Але це в кайф. Від самого вокзалу до центру Львів, який дуже стрьомний. Він обшарпаний, дуже занедбаний. Але коли ти насправді потрапляєш у центр, то, звичайно, там відкривається вся його краса, вся його мудрість і шарм. Минуло вже 3 дні, і я знову повернувся у Львів. Так склалися обставини. І наскільки теплий, наскільки простий, наскільки душевний, що я з радістю повертався сюди знову і знову. За 40 хвилин мене вже потяг знову на Київ. Ні, на Київ, ні, я їду не на Київ, я їду в інше місце.